Пристрасті навколо стадіону «Металіст» та іншої нерухомості і майна, що належало колишньому президенту футбольного клубу «Металіст» Сергію Курченку, не вщухають. Після подій Революції Гідності Курченко втік до Росії, залишивши величезні борги. Футбольний клуб «Металіст» став банкрутом і почався судовий процес конфіскації власності, що належала втікачу-бізнесмену. Верховний суд встановив, що ці всі приміщення повинні бути конфісковані, так як вони всі принадлежать предыдущему президенту футбольного клуба «Металіст» Курченка и переданы в собственность державы. В минулому році вийшло розпорядження Кабінету міністрів України, яким майнові комплекси, конфісковані у власника футбольного клубу «Металіст», передавалися до сфери управління Харківської обласної державної адміністрації. Однак майно в обласну власність так і не було прийнято. А це частина приміщень стадіону «Металіст», спортивна база в селищі Високому, частина дитячої футбольної академії «Металіста» та кілька інших об'єктів. Згодом було винесено судову постанову призупинити будь-які дії щодо арештованого майна. Новий губернатор Олексій Кучер приїхав сьогодні на стадіон «Металіст», де провів робочу нараду та вимагав, щоб заарештоване майно таки було передано до сфери управління Харківської обласної державної адміністрації. Два тижні вам строк для того, щоб ми все ж таки перереєстрували, щоб ми виконали розпорядження і рішення суду. Це дуже важливо, тому що для харків'ян ми повинні повернути ці приміщення. Працівники стадіону «Металіст» філософськи сприймають усі негаразди щодо майна та судових тяганин. Як далі нам буде, ви розумієте, це не в моїй компетенції, тому що я тут просто генеральний директор комунального підприємства, і це не моя власність. Я відповідаю за власність громади, тобто комунального підприємства. У разі, якщо ультиматум Кучера буде виконаний, чи залишиться ця спортивна нерухомість під управлінням ОДА, або ж її знову передадуть у приватну власність, поки що можна лише гадати. Олександр Онжиренко, Олександр Воробйов, агентство «Телевидение новости».